Добре утро. Живі, здорові після вчорашнього вечора і ночі. Зараз все по порядку розкажу. У нас сьогодні пасмурно. Дощі обіцяють ще днів 10, мабуть. Так, друзі, так. Поки прогріваємося, трошки побалакаємо. Що ж у нас все-таки трапилося? Давно вже такого не було. Не знаю, якось відвикли. Вже другі почали проблеми в голові туди-сюди. Да, ну підсознательно розумієш, люди, ну, все одно ж ніхто це не може ніяк забути, ці вибухи все на світі. І вчора вони про себе дали знати з помощю шахідів, з помощю наших захисників, ПВО працювало, я так розумію, по даним інформації, з 11 шахідів збили 10. Ну і виходить ж, один шахід же ж десь, виходить, прилетів. Я не знаю, чи зв'язано те, що на околиці Дніпра горів частний будинок, чи це з ним зв'язано, чи не з ним, не буду я тут, не знаю. Офіціально нам ніхто нічого не каже, от, може воно і до лучшого. І я ж після шахідів, виходить, ждав одразу ж ракети, думаю, як прошлий раз були шахіди, потім по Запорожжю ракети прилетіли. Слава Богу, їх не було. Чесно сказати, якось, я не знаю, відвикли ми трошки. Але людина це така, я не знаю, людина привикає до всього. От були в початку війни вибухи, тривоги, якось нагнітення. В общем, така моральна така на тебе все даве. Звикли. Звикли, да, привикли, що, ну, більше нагнітання, більше страху наводили, чим самого цього движення. Оці всі повітряні тривоги по радіо, минута мовчання. Там, ну все, оце, що зв'язано з тим, що вас просто на уровні психічного, ну, ви поняли, про що я? Угнітати, ну от іменно давити людину отак, ну, подавляти, не знаю. Ой, ну коротше, блін, якось, я чув вибухи реально, я чув вибухи, лежав, повітряна тривога була дуже довго, от, не знаю, я так розумію, що погода їм взагалі абсолютно, ну це ми поняли ще й раніше, що погода для них не варіант, ну до лампочки яка погода, бо це може бути в туман, в дощ, в що угодно. От ночі був, бачите, дощ. Я Бог його знав. Так, ну що, двигаємося на роботу. Сьогодні трохи раніше пишу відео. В зв'язку з тим, що мені треба раніше виїхати. Так, поїхали, подивимося, що на масиві. Ось така погода. Мокра, мокра погода, люди добрі. Взагалі, я не знаю. Казали на 2 дні дощ, а по ітогу вже кажуть днів на 10. Куди? Ну зачем? Мені кажеться, після цього циклончику, да, уже прийде конкретне тепло. От. Сьогодні в мене ще в планах, люди добрі, знову таки поїхати на Дніпро, подивитись рівень води. Мені самому інтересно. Я просто буду в тих краях мотатися. Ну і є план такий у мене заїхати, подивитись на рівень води, тому що по моїх прогнозах, вроді він не остановився на одному місці і продовжує збільшуватись. Не сильно, але продовжує збільшуватись, тому я це діло уточню для вас, якщо вам, звісно ж, інтересно узнати по поводу. Пишіть коментарі свої для понімання, і на цій почві ми знімемо відео, подивимося, що там відбувається. Так, і до місцевих новин. До місцевих новин. Зараз вам будуть новості. Ой, що хочу сказати. Сьогодні дощ. І мені кажеться, що... А ні, працюють. Хотів сказати, робітники сьогодні не будуть працювати. Ну, дорогу строїти. А он дивлюся я, що... Трактор шевелиться якийсь. Бог його знає. Люди добре, добре.
Це все понятно. Дороги строюються таке, шахіди літають. Давайте тепер до більш таких новин. Про те, що уже скоро травень, як-не-як. Сьогодні, на минуточку, 20 квітня. І я знаю, що в травні буде підвищення електроенергії 4 рази, а газу в 2 рази. Получається, до травня вони ж відстрочили, да, підвищення. Коли я тоді ще казав про це, мені писали, та ні, вони відстрочили, не буде ніякого підвищення. Ну ось воно переходить, і вже в травні підвищення електроенергії в 4 рази і газу в 2 рази. Не знаю, як воно все це буде, які там будуть взагалі цифри, теж не знаю. Але цифри вже є. Постається одне тільки питання. Чим платити людям? І ще одне, це те, що літо, це таке, це понятно, тепло. Чого ж піднімають спеціально літом, тому що ощутимо воно буде зимою. Зимою бунта буде більше. Хоча, бачите, під час війни можна списати все на війну, все буде добре. Тут такі справи. Ох, які хмари. Пасмурно, якось так сиро, мрячка. Погода, звісно. Ну ось така погода. Так, ну що, мої хороші? Пишіть коментарі, чи хотілося б вам подивитись на рівень води в цілому. То я викрою момент свого времени якийсь, заїду, подивлюся. Всім гарного дня, несмотря на це все, що в нас проїсходить. Держимося, радіємо кожному дню. Я впевнений, що все буде добре. Питання тільки коли. І то я надіюсь, що це буде якнайшвидше. Всім гарного дня, хорошого настрою. З вами був Олександр. Місто Дніпро, як завжди. Ну і в ефір до вас ще сьогодні вийду. Всім пока.